взрив під прокуратурою. І у нас є дуже проблемна болюча точка. Це Зарічне, це Володимирець, це Сарни, це Рокітна, це Дубровиця. Там відбувається незаконна добича бурштину. Там незрозумілі воїнські формування, які мають бути, по ідеї, на зоні проведеного АТО. І сьогодні ми маємо навести лад, розібралось, хто є хто, чому вони зі зброєю, хто їм дав такі повноваження.